Приїздять у гарячі точки України дорогою, всіяною мінами. І все, аби привезти необхідні речі українцям, які живуть під обстрілами, та побачити на власні очі, що коять російські загарбники. Польські волонтери вже 2 місяці знімають відеощоденник про злочини окупантів України, обстріли житлових будинків та людей, які не виходять з бомбосховищ тижнями. Те, як поляки ризикують власним життям заради допомоги українцям, покаже Вікторія Покатілова. 11 тонн медичного обладнання та дитячих речей приїхали гуманітарним вантажем з Польщі до українського Львова. І далі все це попрямує до Харкова і Харківської області, в тому числі до районів, які звільнили українські захисники. На цей вантаж там чекали декілька тижнів. Двоколісні крісла, матраци, шприци, крапельниці, памперси – це і для лікарів на фронті, і для цивільних. Зараз це основне, без чого там вже не можуть обійтися ні дня. У Львові Адріан по списку готує до завантаження в машину усе, що передали волонтери з Варшави. Допомагати під час війни він приїхав з Польщі уже вп'яте. За 2 місяці побував у 12 населених пунктах. Спершу у березні зустрічав переселенців на Львівському вокзалі і шукав їм тимчасовий прихисток. Страшні історії з гарячих точок. Одна дівчина вийшла з мамою в магазин, а по поверненню їхнього дому вже не було. Вертатися нема куди. Коли окупанти почали постійно гатити по Запоріжжю, Харківщині та Донбасу, українські волонтери благали про підтримку. Так Адріан разом з 3 колегами з Польщі вперше повіз гумдопомогу в обстріляні міста і зняв на телефон усе, що побачив. Це прилетіло к сусідам, нам тільки осколки попали. Якщо б прилетіло во двор, нас би вже не було. Хотів побувати у Харкові, не підозрюючи, що це станеться за таких обставин. На вулицях порожньо, лише чутно звуки обстрілів і вибухи. Розповіді жителів харківських Салтівки та П'ятихаток про війну Адріан і його колеги не раз фільмували під обстрілами у кілометрі від російських позицій. Кілька кілометрів до росіян. Хай їм грець. Та все це, певнить, не зупиняє приїздити знов і знов, бо знає, що десь у метро чи у підвалах люди чекають на буханець хліба і пляшку чистої води. Какао. Все буде добре. Спасибо вам большое. К нам давно вже ніхто не їздить. Дякуємо. Хтось був настільки відірваний від світу, без зв'язку, що питали, чи в Польщі вже теж війна? Ось ці кадри Адріан зробив у харківському метро. Люди тижнями жили на станціях і не виходили на сонячне світло. На пропозиції волонтерів виїхати з рідного міста жінки несміливо питають, чи безпечно це. Хто хоче виїхати, говоріть. Там стріляють? Ні, там не стріляють. Хто погоджується, тих вивозять до Львова або у Польщу. На знак подяки за допомогу польських волонтерів обіймають, а Адріану навіть подарували ось ці обереги на згадку. Ангелика мені подарували евакуйовані діти з Чернігова. Частину того, що тепер Адріан везе до Харкова, його попросили дістати для фронту наші захисники. З ними він постійно на зв'язку. Всі, з ким говорю, кажуть, що тяжко, але вони налаштовані рішуче. Я так само, як і вони, вірю, що всі українські землі будуть звільнені від окупантів. В дорогу волонтер не їде без телефона з камерою. Завдяки ньому він продовжить фільмувати у відеощоденник те, що має побачити світ. Публікує усе в соцмережах, а потім хоче зробити з цього документальний фільм. Усе стараюся знімати і коментувати, щоб на Заході постійно бачили війну і не звикали до неї, а щось робили з цим. Коли питають, чи усвідомлюю я ризики, приїжджаючи, я кажу, ми маємо допомагати, бо українці стримують нашого спільного ворога, щоб через якийсь час ми не ховалися від вибухів у Варшаві. Вікторія Покатілова. Слава Польщі і слава Україні. Програма «Вікна СТБ». Єдині новини.